Шквал ворожого вогню без втрат знову не минає доба на передовій. Троє наших воїнів загинуло, ще п'ятеро, повідомляє штаб, зазнали поранень через поновлення бойовиками потужних обстрілів на Донбасі. На Луганському напрямку епіцентром атак цієї доби стали позиції українців навколо селища Луганське. Там по наших опорниках терористи відкривали вогонь не лише зі стрілецької зброї та гранатометів, а й з важких заборонених мінськом мінометів. У секторі Донецьк ворожі міни вибухали поблизу Пісків, Верхньоторецького та у передмісті Авдіївки. Загалом у штабі зафіксували 7 потужних атак чужинців. У 2 випадках наші хлопці, аби окупанти принишку, змушені були жорстоко відповідати вогнем.